Ось уже п'ятий рік поспіль традиційно напередодні Великодніх свят в обласному архіві триває виставка дерев'яних ікон заслуженого майстра народної творчості Володимира Шерстія. Сосна, тополя і липа – саме ці породи дерев використовує майстер для своїх робіт. Дошка має бути старою – не менше 10 років, каже Володимир Шерстій. Спеціальна техніка написання вимагає особливого ставлення і спеціальної духовної підготовки. Кожна людина має свій почерк, напевно, і він виробляється в неї, і по якому її пізнають. А чим близька мені ця техніка, це знову ж то, що тут немає портретного зображення, тільки є, немає плотської краси, є духовна краса. Відродження старої спадщини, тобто старого письма древньовізантійського і давньоруського, яке перейнято, це є дуже велика робота, тому що в нас вкрали назву Русь, в нас вкрали дуже багато нашої древньої середньовічної історії, а це її частина, християнська історія, і пробують прикриватися, розказувати нам про руський мір. Тому оці всі традиції давніх русичів в іконописанні – це дуже важливо. У своєму доробкові майстер має більше 300 дерев'яних ікон. Більшість з них подаровані. Ікони Володимира Шерстія прикрашають церкви Аргентини, Бразилії, Італії, України та приватні колекції у різних країнах світу. А одна з його робіт була подарована папі Римському. Багато ікон придбали й народні депутати. У Верховній Раді багато було, але я не знаю, мене брали на подарок ці ікони. Вони йшли туди, в Верховну Раду. Але є й такі, згадує іконописець, які не продаються ні за яку ціну. Я не завжди готовий писати ікону. Коли я йде посил мені десь зверху, я починаю писати. Немає цього посилу, я її не пишу, бо все одно вона мені не вийде, та ікона, як повинна вийти. Здебільшого дерев'яна ікона коштує від 100 умовних одиниць. Після виставки завжди знайдеться той, хто хоче придбати роботу Володимира Шерстія. Щороку ікони різні. В нас ні разу не повторювалася ні одна ікона. Пана Володимира є багатий запас. Так що він завжди привозить нам нові, і ні одна ікона не повторювалася. Нам дуже приємно ті ікони експонувати, тому що багато людей, які приходять до нас з одними питаннями, потім вертаються до тієї ікони. Дуже часто ми тоді їх зв'язуємо з паном Володимиром, бо вони хочуть придбати для себе ті ікони, настільки вони подобаються. На роботи Володимира Шерстія можна подивитися в обласному архіві до Великодніх свят.